У процесі зйомок останнього відео для DJuice ми працювали не з професійними акторами, а з музикантами. Океан Ельзи – це досить таки великий гурт, дуже характерно український. Спочатку я не був певен, що вони будуть концентруватися на зйомках від початку до кінця. Знаєте, у Франції, коли знімаєш музичний гурт, вони починають розбігатися уже за кілька годин. Але цей український гурт, вони були такі вдумливі, такі класні, чим добряче здивували мене. На зйомках вони робили усе, що необхідно, дуже невимушено. Для них це була наче гра. Ми знімали сцени багато разів, знову і знову, стільки, скільки було потрібно. Вони фантастичні. Це був дуже приємний сюрприз для мене. Молоді люди від 10 до 15 і далі люблять екшен. Щось на зразок «Матриці», яскравих азіатських фільмів про героїв. Тож музиканти «Океан Ельзи» якраз гратимуть роль таких героїв. Спочатку це буде схоже на кліп, але раптово вони починають бігти, руйнувати перешкоди. Це було нелегко для музикантів розбивати стіни. Вони уособлюють цей героїзм, образ, яким хотів би бути кожен, хто ходить в кіно на пригодницькі фільми. Today being a 40 or 50 years old guy makes you very old.